сьогодні в нашому місті. За порцією гумора прийшли і ми. Історія цього руху для організаторів шоу розпочалася в Херсоні всього півтора роки тому. За час свого існування хлопці підкорили херсонського глядача своїми стендап-жартами. Формат дуже простий. Є зритель, є мікрофон, є учасник, стендап-комік. Він виходить і ось так от наізнанку зливає свою душу просто. Все, що накопилось, от те, що другу не розкажеш, це перекручується в більш смішну форму і доносиш до зрителя всю цю інформацію. У Миколаєві стендап-камеді об'єднало стендаперів з різних міст України. Учасники з Миколаєва, Херсона, Запорожжя, Любимов, город представлений, і Одеса. От такі ребята зі всієї України практично приїхали, кращі стендап-коміки. Люботін, там наріжте. Вечір гумору розпочали херсонці і відразу зал загримів гучним сміхом. Недавно побачив, що моя однокурсниця поставила ВКонтакте лайк преподавателю. І це от перед зачетом. Я думаю, а от странний спосіб повисити собі оцінку. Це те ж саме, що от в суді, во время винесення приговору, підсудимий такий: товариш суддя, я признаю свою вину. І у вас, кстати, чорний очень стройний. Хлопці з Миколаєва теж не пасли задніх. Артем Албул підготував для рідного глядача чималу порцію жартів. Якщо у чоловіка панічний страх психологів, то кому йому йти, щоб ізбавитися від цього страху? К психологу? Як це буде відбуватися? Здравствуйте. Здравствуйте. Ви чого-то боїтесь? Наверное. Ви хочете об этом поговорити? Більшість коміків в минулому грали в КВН, але на даний момент захоплюються стендап-форматом. Якщо моя шутка заходить на зал, то зритель хлопає і сміється, це от найбільший кайф, це найбільший сильний наркотик, який тебе прив'язує до цього і заставляє залишатися на сцені надовго. У Миколаєві стендаперів зустріли на ура, тож у планах цих жартівників захопити найближчим часом всю стендап-сферу країни.